Питання захисту дітей в обласній прокуратурі вважають пріоритетним. Саме тому перевірки усіх служб і закладів, які опікуються дітьми, постійно на порядку денному. Лише за втручанням прокуратури області в цьому році більше 100 дітей-інвалідів забезпечено відповідним технічним пристосуванням. Ще 4 дитини отримали можливість пройти повноцінну реабілітацію, 32 забезпечено індивідуальним навчанням. Крім того, при здійсненні відповідних перевірок прокуратури області надалась принципова оцінка контролюючим органам. За документами реагування поставлено питання про притягнення до відповідальності 73 посадові особи. У ході перевірок з'ясувалось, державні та регіональні цільові програми не завжди виконуються. Для створення та утримання центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів з обласного бюджету планувалося виділення від 755 тисяч гривень. Як з'ясувала перевірка, програмні заходи взагалі не фінансувалися. Зокрема, за період дії програми ранньої соціальної реабілітації дітей-інвалідів в області на 2006-2010 роки жодної копійки з місцевого бюджету так і не було виділено. Упродовж минулого року у 6 районних та міському центрах соціальної реабілітації дітей-інвалідів отримали реабілітаційні послуги менше 7% від загальної чисельності неповносправних дітей. Крім того, не усі діти-інваліди у центрах отримують комплексну соціальну, психологічну, педагогічну та інші види реабілітації. Виявилось, що деякі діти не отримували передбаченої державою допомоги, дехто надбавки отримував незаконно. Хтось із дітей неповносправних потребує візка, хтось поручнів для переміщення, столика парти чи ортопедичного взуття. Батьки не завжди поінформовані, що все це їх діти мають право отримати безкоштовно. Я хочу відмітити, що за реагуванням прокуратури нами виявлено понад 100 дітей, більше сотні дітей, які потребували засобів реабілітації, тобто мається на увазі технічних засобів, милиць, колясок, підручних засобів, і не були ними забезпечені через те, що соціальні служби своєчасно не виявили таких дітей. Тому, власне, це стало предметом розгляду на колегії, і одним з питань, яке вирішилося на сьогоднішній колегії, це проблема виявлення таких дітей і надання їм своєчасної допомоги саме уповноваженими на це службами. Станом на 1 лютого цього року у черзі на отримання автомобілів перебуває 80 дітей-інвалідів в області, більшість понад 5 років. Третій рік поспіль неповносправним дітям в області за бюджетні кошти не виділили жодного автомобіля. В області живе 467 дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. У листопаді минулого року з державного бюджету на їх реабілітацію надійшло 28 тисяч гривень, які не освоєні та повернуті до держбюджету. Не усі діти з особливими потребами охоплені санаторно-курортним лікуванням. В області належно не реалізується державна гарантія дітям-інвалідам на здобуття освіти на рівні, що відповідає їх здібностям та можливостям, охоплення позашкільною освітою. З'ясовано, що на балансах відділів освіти перебуває 99 шкільних автобусів для перевезення учнів, однак жоден не обладнаний для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Із майже 900 загальноосвітніх шкіл області лише 20% повністю доступні для дітей з обмеженими фізичними можливостями. В області учнів, які мають ураження органів зору, забезпечено підручниками лише на 15%, з вадами слуху – на 60%. Всього, за результатами проведених перевірок, додержання прав дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку, органами прокуратури області внесено 65 подань, поновлено права майже 200 дітей.